про московський патріархат. Ми далі поговоримо. Зокрема, відбуваються обшуки в митрополита Московської церкви Луки. Про це повідомляють джерела низки видань. Йдеться про запорізького і мелітопольського митрополита так званої УПЦ, а точніше московського патріархату. Його світське ім'я Андрій Коваленко. Слідчі дії відбуваються зранку сьогодні в Запоріжжі. Подробиці Служба безпеки обіцяє оприлюднити згодом. За даними руху «Чесно», митрополит Лука було зафіксовано, його було запідозрено в поширенні проросійської пропаганди і виправдовуванні збройної агресії проти України. У 2023-му, тобто торік, Коваленко заявляв, що масштаби гонінь часів Сталіна Хрущова на церкву були мізерно малі порівнянні з тим, що відбувається зараз в Україні. Особливо смішно про Сталіна, який, власне, і, по суті, очолив російську православну церкву. Це все дуже цікаво виглядає. У 22-му році він заявляв, що українці заслужили російське бомбардування, оскільки вони терплять гей-паради у Києві. Ось такі от висловлювання були від цього чоловіка. Також інша новина, яка стосується іншого чоловіка, який теж представляється митрополитом, йдеться про Петра Лебідя або колишнього настоятеля Києво-Печерської лаври від московського патріархату Павла. Печерський районний суд Києва дозволив зняти електронний браслет із нього, повідомили українські медіа, посилаючись на Київську обласну прокуратуру. Про це ми далі поговоримо, як тільки встановимо зв'язок з нашою наступною гостею. Є, мені підказують, зв'язок. Релігізнавиця, докторка філософських наук Людмила Филипович з нами на зв'язку. Пані Людмило, вітаю вас. Добрий день, дорогенькі. Розкажіть, будь ласка, про роль такого собі чоловіка, який називається Андрій Коваленко, або митрополит Лука Московського патріархату. До нього СБУ завітала з обшуками, з візитом. Чим він уславився? Ну, до нього давно вже є запитання. І він ніколи не вирізнявся особливою любов'ю до України. Він має давні зв'язки із Російською православною церквою, і на південному сході України він відігравав такий, знаєте, роль форпоста руського міра. Це людина, яка під позицію свого прямого керівництва, я маю на увазі митрополита Онуфрія, завжди критикувала і не підтримувала. Я вже не кажу про попереднього митрополита і предстоятеля Української православної церкви Володимира Сабадана. Ну, от такий, знаєте, правий радикал, який вважає, що Україна самостійної держави не існує, що українці є штучним народом. Можна знайти дуже багато цитат. І, чесно кажучи, дивуєшся, чому тільки зараз на нього звернули увагу, хоча претензії до нього були постійні. Я вже зараз точно вам не скажу, чи їздив він, чи не їздив на той, знаєте, акт прийняття Херсонської і Запорізької області до складу Російської Федерації, але не здивувалася, якби би дізналася про таку його ініціативу. Хоча, бачите, як адміністратор він дуже успішний, і саме в Запорізькій області багато тих парафій, які його підтримують, і саме в цій області чи не найменше є переходів з Української православної церкви на Православну церкву України. Ну, скажімо так, що виховали в межах Російської православної церкви, те й маємо на сьогодні. Він, ясно, що він не відмовиться від своїх переконань, оскільки він є продуктом саме от московської духовної традиції, саме московської, не санкт-петербурзької, не ленінградської, а московської. Тобто це такий, знаєте, дуже ортодоксальний, консервативний тип православного віруючого, православного митрополита, який вважає, що світло Христової віри виходить лише тільки з Москви. Ну, а те, що Київська митрополія значить, в свій час існувала історично, нібито передувала, то він абсолютно знаходиться на позиції оцієї, значить, концепції або теорії руського міра,
який інтерпретує нашу історію і інтерпретує період Київської митрополії, Київської Русі, саме тому вони так називали Київська Русь, хоч історично ми ж знаємо, що наша держава називалася просто Русь, а вже потім, щоб собі знайти якесь історичне коріння, вони поділили всю історію на Київську Русь і на Московську Русь. Ну, подивимося, що там дійсно на нього накопали, хоч копати особливо не треба було. Тобто, я думаю, що в його оселі точно знайдуться матеріали, які будуть свідчити про його респект, про його уважуху, як то кажуть, про його зацікавленість, про його підтримку саме Російської православної церкви і доктрини руського міра. Якщо говорити про керівництво Московського патріархату в Україні, то ще до повномасштабного вторгнення воно було доволі фрагментовано. Тобто там було декілька кіл, які тягнули свою лінію. З одного боку, це абсолютно проросійські, ті, які контактували фактично з Москвою напряму, навіть не дотримуючись цієї ієрархії, не залучаючи пана Ореста Березовського чи митрополита Онуфрія, як він себе називає, як ланку якусь. І от, власне, наскільки я розумію, саме Лука і є яскравим представником оцього кола всередині. Так? Так, так. От вони разом із Антонієм Паканичем, напевно, такі, знаєте, давні дружбани і суголосно мислять. Тобто можна сказати, що вони є колеги, сомисленники. Ну, знаєте, дивуватися особливо нема чому, оскільки Запоріжжя взагалі цікавий дуже регіон і ми прекрасно розуміємо, що україноцентричні ідеї, знаєте, мандрують, так скажімо, від заходу України до сходу. І, на жаль, саме оці регіони завжди були найменш орієнтовані на Київ, як на центр державного життя, культурного життя. Мали вони прямі зв'язки із Москвою. Тобто для них ще навіть на початку нашої незалежності столицею їхньої батьківщини був не Київ, а столицею їхньої батьківщини завжди була Москва. Ну і тепер ми розуміємо, що він і ті, хто співслужить з ним, хто підпорядковується йому, знаходяться в таборі тих от ждунів, причому не просто пасивних, які чекають, а дуже активних, які наближають перемогу. Але ясно, що не перемогу ЗСУ і не перемогу України в цій війні, а перемогу Росії. Угу. Люди ніяк не можуть усвідомити, що вони народилися тут, на українській землі, що їхні вірники є українцями. І от всяк пробують в своїх планах, майбутніх планах, відродити ту імперію. Правда, вона зараз інакше називається не СРСР, а Російська Федерація. Але, по суті, все залишилося так, як було 33 роки тому назад. Ну і от, маючи такого духовного очільника на Запорізьку область, уявіть собі, наскільки важко буде реінтегрувати цих людей до складу української держави. Ну, знаєте, ті люди, які звідти виїжджають, я тут днями мала дуже цікаву розмову, як то кажуть, з очевидцем, з учасником цих всіх подій, з Маріуполя. Він каже, що ці люди вже втрачені для нас, особливо такого старшого покоління. Ну і молодь теж вже, знаєте, підросла, яку виховували на підручниках російської історії, які сприймають всі події через призму саме інтересів російської держави. Це не означає, що треба, як то кажуть, їх повністю, як то кажуть, відмовитися, віддати. Але для того, щоб їх повернути в коло, але, як ми кажемо, в ойкумену українського світу, прийдеться прикласти дуже і дуже багато зусиль. А зараз ми знаємо, що Запоріжжя і Запорізька область є в дуже небезпечній ситуації. І думаючи про відвоювання цих територій чисто в географічному аспекті, треба думати і про відвоювання цих територій
і в культурному, і мовному, і особливо духовному плані. На жаль, бачите, ми програли у цій території, це стосується Луганської області, і Донецької області, оскільки саме там отримали колосальну підтримку оці от агресивні наміри і агресивні дії Російської Федерації по захопленню, по, як вони кажуть, по очищенню цих територій від фашистів і від нациків. Ну, боротьба триває. Я трошки оптимізму намагаюся додати в нашу розмову. Хотів би ще поговорити про ще одного представника Московського патріархату Іонафа. Іонафа. Він митрополит Тульчинський і Братславський, і він засуджений. Йому 75 років, і він сидітиме тепер 5 років в тюрмі. Його визнали винним по декількох статтях. Йде мова про 4 статті Кримінального кодексу, заклики до насильницької зміни конституційного ладу, державного кордону України, заперечення збройної агресії, ну і плюс у нього ще конфіскували майно. Не знаю, що він там нажив, але очевидно, щось той чоловік має. Хоча зазвичай такі митрополити проповідують дуже скромний спосіб життя, але коли ми говоримо про їхні будинки, то картина зовсім інша відкривається. Менше з тим, він проситься в Росію. Главком видання пише про те, що він пише листи, там, чи точніше в ході судового засідання висловлював думку, що він був би не проти, я так розумію, взяти участь в обміні. Але тут треба ще уточнювати цю інформацію, але однозначно зрозуміло, що він би хотів жити зараз на Московії. Як це прокоментуєте? Чи дивує вас ця новина, до речі, про цього митрополита? Ну, це ж не перший представник цієї церкви, який, усвідомлюючи свій зв'язок із Російською православною церквою, бачить своє спасіння і своє майбутнє лише тільки в межах єдиної істинної церкви, мається на увазі Російська православна церква. І туди, ну, такі крупні фігури в церковному житті ще не переїжджали, ми знаємо, що поїхали на Росію окремі священники з України, коли відчули небезпеку для свого життя, бо вони думали, що прийдуть зараз з вилами, почнуть їх колоть там, чи підпалювати на кострищах, чи ще в такому дусі. Ну, одним словом, відчували за собою певну вину і здримнули туди. Я за те, щоб обміняти цілого, значить, отакого важливого представника цієї церкви. Нам він тут точно не потрібно. Це ж 5 років його треба утримувати, годувати. Значить, я думаю, що він заслужив, щоб його віддали, але треба виставити, без сумніву, високу йому ціну. І не тому, що він дуже цінний для України, а тому, що за нього можна, як то кажуть, взяти побільше наших полонених. І, ну, не знаю, в якому співвідношенні можна обмінювати таких діячів. Думаю, що міжнародне право і наше законодавство точно не передбачає то таке співвідношення 10 до 1 чи якось інакше. Нам він тут, ну, я ж кажу, і як той, якого утримують, і той, який, можливо, за добру таке дисципліновану поведінку буде звільнений достроково. Він нам не потрібний, тому що уявіть собі, що він буде розповідати і як він буде оцінювати всі ці події. Ясно, що не на користь України. Він же за собою вини не визнав і ніколи не визнає, бо вони не визнають оці от цивільні суди. Вони вважають, що вони підпорядковуються лише тільки церковним або вищим судам, мається на увазі отой останній суд. Це дуже добра позиція, ви знаєте. Можна наробити тут все, що хочеш, а потім хай там розбираються. Да. Ну, бачите, у них все-таки свідомість зовсім інша, і ми часто оцінюємо ті інші події з точки зору світських людей, не розуміючи, що церква – це, ну, дуже специфічна сфера життєдіяльності, і там не завжди діють ті закони, до яких ми звикли в цьому світському житті. Ну, я думаю, що треба міняти, якщо треба петицію підписати, або скласти, скажімо, петицію. У мене вже є певний досвід, я з радістю долучилася би до такої ініціативи.
Я зрозумів. А ще один персонаж. Ви даруйте, що я сьогодні мушу вас просити обговорювати таких... Ну, яскраві такі, знаєте, культові такі. Не то слово, що яскраві. Виринув лебідь, той, що Петро, або той, що Павло. Митрополит, колишній настоятель Києво-Печерської лаври від Московського патріархату, за повідомленнями медій, з нього знімуть електронний браслет. Таке рішення Печерського райсуду. Ваші відчуття, чи не заминається якось ця справа? Тому що менше і менше уваги до нього. Це перша частина питання. Друга частина питання, чи зберігає він вплив в самій цій структурі Російської православної церкви в Україні? Тому що, вибачте, можливо, це негарно звучить, але мені його поведінка в судових засіданнях нагадала якусь комічну гру. Коли людина там каже, я вже не Паша Мерседеш, я вже Паша там електрокар і все інше. Тобто людина підігрує оцим насмішкам над самим собою. Ну, це виглядає доволі жалюгідно. Ну, думаю, що його, як то кажуть, зірка закотилася. Тобто, ясно, що він ніколи не відновить свій колишній статус. Навіть якщо його і повернуть на частину якогось там монастиря, який... Ми ж знаємо, що там служби служить ця церква. І в нижніх лаврах вони відбуваються. Тому що одна ситуація, коли ти такий, знаєте, повноправний господар всього цього величезної території, фактично держави в державі, якою є Києво-Печерська лавра. Це ж величезні території, там маса всяких перебудов, культових пам'яток. Але ви правильно помітили, що... От ізолювавши його, фактично на рік ізолювавши від релігійного православного життя, я думаю, що суспільство досягло своєї мети. І навіть якщо він зараз буде мати можливість спілкуватися із своїми совірниками, в мене склалося враження, що його воля трохи підупала і частково, можливо, зломлена. Це, знаєте, дуже важко чисто психологічно пережити, коли ти був всім, а тепер ти став нічим. І для людини такої ваги, для людини, яка мала фактично безроздільну владу, ну, я би думала, що він точно в ієрархії цієї церкви знаходився на третьому місці після Онуфрія і після Антонія Паканича. Тому що це центр Києва, це центр духовного життя Києва і України. Він був дуже впливовим і вирішував питання швидко, ефективно, продуктивно. Зараз багато важелів його впливу просто-напросто фактично знищені. І відновити їх буде дуже непросто. Ну і крім того, я звернула увагу, що до нього наїжджали деякі колишні його соратники по церкві. І, можливо, він, знаєте, почув іншу точку зору і пристав на іншу позицію. Ну, от ми зараз не бачимо тої агресивності або такої, знаєте, позиції абсолютно... Ой-ой-ой, зв'язок у нас зник. Зараз спробуємо влаштувати, бо я ще хотів пані Людмилу запитатися про... А от зараз якраз це запитаюся. Пані Людмила, ви з нами, так? Да. Я, даруйте, переб'ю вас, бо маємо буквально 2 хвилинки. Я ще хочу вас запитатися про ваше відчуття, чого чекати від цьогорічного Великодня. Я маю на увазі, чи можуть бути якісь провокації? Очевидно, що росіяни можуть використати це свято, хоча вони всіляко заявляють про те, що вони там ісконно православні є, віруючі є люди і все інше. Зокрема, в Запорізькій області обласна військова адміністрація каже, спільну заяву зробила з Православною церквою України, і каже, що, мабуть, не треба йти до церков, треба бути обережними у зв'язку з обстрілами. Також бачимо про те, що в Києві на Великодень буде особлива посилена безпека, заходи безпеки від Нацполіції, муніципальної охорони. Буквально хвилинка, підсумку. Сумуйте, власне, ваші очікування. Я знаю про ініціативу України, яка звернулася все-таки до Росії, перервати обстріли на час Великодніх свят. І, наскільки мені відомо, Росія відповіла негативно. Тобто для неї православні свята, і, зокрема, Воскресіння Ісуса Христа, нічого абсолютно не означає. І вони ще раз підтвердили, що вони...
є не церквою, а вони є інструментом впливу Російської Федерації. Знаєте, українців, мені здається, взагалі якось впало оце от відчуття небезпеки. Ми ж фактично щодня ходимо під цією небезпекою, і ти лягаєш спати і не знаєш, що ти на ранок проснешся і так далі. Я все-таки за те, щоб люди, віруючі люди, православні, щоб вони таки пішли до храмів, щоб вони все-таки взяли участь в богослужіннях, оскільки це дуже світле таке свято, надихаюче, оптимістичне свято. І, можливо, нам трошки додасться і надії, і віри, і сподівань на те, що це скоро завершиться, і ми зможемо повернутися до нормального життя, яке ми мали до 2014 року. Тому я хочу привітати всіх наперед і сказати, хоч сьогодні такі, знаєте, починаються такі, ну, найбільш складні і сумні дні в історії Воскресіння Ісуса Христа, але ж ми знаємо, чим це завершується. Дякую. Тобто, да, смерть на Христі – це лише тільки початок нового. І от Україна сьогодні дуже, знаєте, контамінує от цим символом розіп'яття, але ж ми глибоко віримо в те, що це буде мати своє продовження, а саме як воскресіння, як відродження, як початок нового. Крапку ставимо, але при цьому додаю, що не нехтуємо заходами безпеки. Коли ми перебуваємо в храмах, пам'ятаємо про тривогу і все інше. Релігієзнавиця, докторка філософських наук Людмила Филипович з нами була на зв'язку. Дякую за бесіду. Об 11:00 повернемось з новинами.